С уборкой снега справились, но не на отлично. Так оценивает работу городская власть. В основном убрать не успели из-за закрепленных территорий за предприятиями. Но важным остается и нехватка техники в борьбе со стихией. За прошлую пятницу выпало 20 сантиметров снега, отмечают в горисполкоме. А потому неудивительно, что в субботу утром часть дорог оказалась не расчищенной. Коммунальщики начали уборку спустя 3 часа после начала снегопада, а промпредприятие только в субботу. По-перше, я хочу принести вибачення мешканцям міста за ті незручності, які вони отримали вихідні дні в зв'язку з великою кількістю опадів. Безумовно, не обійшлось без організаційних прорахунків. Ми не знімаємо відповідальності з себе. Проаналізували вчора дуже ретельно роботу всіх підрозділів. Погодинно, я подкреслю. По нормам убирать весь город от снега должны за 20 часов, но для этого нужно 110 единиц техники и 47 единиц для вывоза. По факту всего в распоряжении 78, а потому нужно приобретать технику. Це є те питання, над яким ми спільно з депутатським корпусом повинні працювати і щороку збільшувати кількість одиниць техніки, які може бути задіяна на прибирання доріг міста. Ми не мали жодного випадку в місті щодо недоїзду автомобілів швидкої медичної допомоги. І в місті не було заблоковано по руху жодна система життєзабезпечення. Всього ж з п'ятниці по понедельник з улиць міста було вивезено 1500 тонн снігу.